обіцяєш? Поїхали. Обіцяю. Олівії Шпитко всього лише рік та 4 місяці. Вона ще говорити не вміє, а вже катається на роликових ковзанах. І має офіційний титул наймолодшої дитини ролера в Україні. Вага її роликів була більше її ваги на момент початку наших занять. Мати дивоспортсменки згадує перші кроки Олівії на роликах. Займається дівчинка в оточенні своїх старших братів. Вони теж катаються на ковзанах і теж почали займатися, коли їм ще не було і 2 років. На те, що ролер-спорт досить небезпечний, може бути багато падінь, батьки не зважають, бо бачать, що дітям така забавка до вподоби. Вона абсолютно здорова, почуває себе добре. І я б навіть сказала, що, мабуть, щасливіше, ніж її оточуючі дітки її віку. Олівія – унікальна дитина. Почала займатися ролер-спортом в 1 рік. Після чого вільно навчилася кататися за короткий строк – 3 місяці. Ролики на заняття із тренером узяли лише на 2-й день. Спочатку прийшло з власними іграшками, щоб краще познайомити дівчинку із тренером. Олівії подобається. Не скажу, що це було досить легко. Були і сльози, і собі плач – це форма комунікації для такої маленької дитини. Вона ще не розмовляє. Щоб підтвердити звання найменшого спортсмена України, Олівії треба було лише продемонструвати свої вміння. Вона кілька разів проїхалася вздовж ролердрому, усміхаючись та позуючи для чисельних операторів. Рекордсменка перевершила результат своєї попередниці. 3 роки тому найменшою ролер-спортсменкою визнали киянку Варвару Ведмідь. Їй тоді був 1 рік і 7 місяців, тобто на 3 місяці більше, ніж Олівії. Ми оголошуємо, що Олівія Шпитко є наймолодша рекордсменка України за всю історію Національного реєстру рекордів України. В планах Олівії – тренування та нові рекорди. Батьки вже придивляються до нових роликів для дівчинки, адже вона швидко росте.